Отже, Центральна виборча комісія опрацювала всі електронні протоколи на позачергових виборах до Верховної Ради. Тож до парламенту проходять 5 партій. Перша – «Слуга народу», понад 43% голосів. Друга – «Опозиційна платформа «За життя». За неї проголосували більш як 13% виборців. Далі йдуть «Батьківщина» та «Європейська солідарність». В обох трохи більше 8%. І останньою проходить партія «Голос». Її підтримали майже 6% громадян. Решта політичних сил – не набрали 5% необхідних, аби потрапити до Верховної Ради. І нагадаю, офіційні результати виборів ЦВК зможе оголосити лише після опрацювання усіх протоколів із мокрими печатками. На це в комісії є час до 5 серпня.